Моя проповідь сьогодні – це не відповідь. Моя проповідь сьогодні більше покликана на те, щоб розпочати дуже важливу розмову. Розмову, яка повинна бути відкрита, щира і яка нам дуже потрібна. Цього понеділка з нашим комітетом церковним зустрічався секретар конференції. І так виглядає, що існує велика ймовірність, що уже цього місяця на зустрічі комітету конференції ми вже станемо офіційно українською громадою адвентистів сьомого дня в місті Сакраменто. Тепер це вже не буде українська компанія, що би це не значило, для мене це не дуже навіть чесно зрозуміло, це буде громада. І ми приходимо в притул до того, щоб задати собі запитання, дуже важливе, ключове, хто ми? Українська громада. Що це за громада? Коли хтось буде казати про нашу громаду з інших громад по Америці, для прикладу, як він буде характеризувати, якими епітетами він буде характеризовувати саме нашу громаду? Чи, що більш важливіше, що це буде за громада у розумінні тих людей, які живуть на цій території? Я розпочну з ілюстрації, яку я почув у інтерв'ю одного пастора мегацеркви у Беверлі-Хіллз, міста Лос-Анджелес. Уявіть собі, що церква – це автомобіль. І в будь-якому автомобілі є водійське місце, є місце пасажира поруч з водієм справа, і є два пасажирських місця позаду. Так от, за водійським кермом повинно сидіти бачення. Це суть, ключова суть громади. Звичайно, у нас є загальне бачення нас як адвентистів. І якщо так дуже чітко його і просто описати, то це, напевно, все-таки вістка трьох ангелів. Ми як адвентисти, ми маємо певну місію просто як будь-який адвентист. Ми є люди, які в першу чергу проповідують іншим людям Бога як Творця, а також Бога, який дуже скоро повернеться для того, щоб перемогти гріх і завершити цю велику боротьбу остаточною перемогою. Але я зараз говорю про те, що в рамках цієї місії адвентистів загалом кожна громада, вона повинна мати свою стратегію, своє бачення того, а які ми. Пасажир, який сидить справа, носить ім'я інтеграція. Це те, як ми залучаємо до спілкування та служіння нових людей та наших членів церкви. А позаду сидять пасажири, один під назвою «Програми». Це проекти, якими ми реалізовуємо наше бачення, а також адміністрування. Це скелет. Без цього теж важко що досягнути, тому що завжди потрібні фінанси, завжди потрібен порядок, завжди потрібна структура, команда, контроль для того, щоб ті проекти, які в рамках бачення ми реалізовуємо, були успішними. Я вчора, коли готувався до цієї проповіді, до цього нашого служіння, я в комп'ютері в себе знайшов свій план роботи на 2016 рік на тому служінні, де я був до приїзду в Америку на телеканалі «Надія». І от цікаво, що у моєму плані на рік є 4 стовпчика. Четвертий стовпчик – це задачі. Тобто це конкретні проекти, які я хочу зробити і реалізувати протягом року. Ці задачі розкинуті по часу, тобто який місяць, який квартал я хочу що реалізувати. Тобто це конкретно, наприклад, запустити сайт, досягнути домовленість про трансляцію нашого телеканалу там, от в такій кабельній мережі, запросити для співучасті як ведучого от таку-то людину. Тобто конкретні проекти, які є практичною реалізацією операційних цілей, які я ставив перед собою на рік. Їх у мене було 23
23 операційні цілі, і кожна із цілей мала в середньому від 4 до 8 конкретних задач, як я це реалізовував. Ці операційні цілі являлись, скажімо, стратегічними напрямками в рамках стратегічних цілей. Тобто операційні цілі, цих 23 операційних цілей, являлись реалізацією 5 ключових стратегічних цілей, які я ставив перед собою на рік. І ці 5, звичайно, стратегічних цілей, вони підпорядковувались місії нашого телеканалу, яка була одна, і вона була дуже проста. Так от, коли ми говоримо про планування такого роду, то є величезна спокуса починати справа наліво. Тобто подумати собі отак. Окей, в нас є от такий спікер, і вони ще на телеканалі не були, напевно, їх би пасувало запросити на телеканал. А у нас також є люди, які мають гарний голос, напевно, нам потрібно запустити програми, у яких ми могли би щось читати, і не потрібно, щоб там була якась динаміка і так далі, щоб це були програми з голосом. Але будь-яка людина, яка працює як менеджер, вона вам скаже, що такий підхід є в корені неправильним. Завжди потрібно починати до того, яка наша місія, які стратегічні цілі, і під них уже придумувати проекти і вести, і реалізовувати якісь задачі. Ще один документ, який я вчора знайшов у себе на комп'ютері, це місіонерський паспорт до кожної з програм. Це реформа, яку ми запустили, я вже з цим працював десь 2 роки останніх, коли я працював на телеканалі. І це паспорт до кожної програми, яка запускається. Без нього програма не може запуститися. І у цьому паспорті, окрім маси інформації про те, як потрібно рекламувати програму, що це за програма, скільки випусків, які теми, хто ведучий, там цей паспорт місіонерський починається з конкретного визначення того. Перше, хто є цільовою аудиторією для цієї програми, хто буде дивитись ту програму, і яку я ціль хочу досягнути, коли цю програму запущу. І закінчувався цей місіонерський паспорт ключовою табличкою, яка називалась, скажімо, показники ефективності даної програми. Сьогодні я чую, що це вже слово використовує сучасна влада в Україні, KPI, да? Показники ефективності. Це може бути кількість дзвінків, це може бути кількість замовлених уроків, кількість людей, які прийшли в церкву, тобто якісь цифри, які показують, як працює ця програма. Я вам скажу, що ця реформа, вона назріла, і вона була потрібна. Чому? Тому що я пам'ятаю, коли запускався телеканал, коли все реалізовувалося, то все працювало так. Ми сідали і казали, а що ми можемо робити? Ну, для прикладу, у нас тут є представники, які приймали участь у реалізації програми «Джем». Що це була за ідея? Всі телеканали мають музичну програму. А чому б і нам не мати музичну програму? І ось випускається програма «Джем». Коли приходить час опікунської ради, коли всі сідають, щоб аналізувати роботу львівської студії, то виходить менеджер цієї студії, для прикладу, я був менеджером студії, і кажу, дивіться, за весь рік ми зробили 1000 випусків програми «5 хвилин для вічності» з Володимиром Гриневичем. І ми зробили стільки-то програм такої, от такі декорації, от такі фотографії, от такі ролики. І брати сидять, президент конференції, секретар, скарбник, рядові члени, і кажуть, «Джем – гарна програма, нам подобається. Треба її робити більше». Такий був підхід. Що змінилося з впровадженням місіонерських паспортів? Кожен продюсер задавав собі запитання, для кого, навіщо і який результат? Він не думав про те, подобається йому ця програма чи ні. Він не думав про те, є така програма на телеканалі чи ні. Він думав про те, що коли прийде час опікунської ради, і він прийде з звітом своєї діяльності, його не будуть питати, скільки ти випусків зробив програми. Його будуть питати, чи досягнув ти тих результатів, які ти ставив. Якщо ти ставив ціллю своєї програми «Джем», популяризацію телеканалу просто як бренду або церкви, то в тебе була, напевно, якийсь показник ефективності, кількість переглядів, для прикладу, чи щось, що можна порахувати, крім того, що нам воно подобається. Якщо ти робиш програму «5 хвилин для вічності» і хочеш, щоб люди почали вивчати Біблію за допомогою цієї програми, то ти, напевно, хотів, щоб люди замовляли уроки, дзвонили і запитували запитання по Біблії, приходили в церкву. А чи є це? Чи це просто програма, яка нам подобається? Ми дозріли до того, що продюсер почав думати, на кого я працюю і як я буду працювати.
І вже тепер не я, як директор телеканалу, постійно казав, ну чому ж ви не зробите програмку, де можна вивчати Біблію? Чому ж ви не почнете рекламувати уроки по вивченню Біблії? А в нас є такі от книги, а в нас є те, а в нас є те. А чому, коли була пісня про другий прихід Христа, ви не сказали людям в ефірі, а от, а чому би вам не прийти в нашу в церкву адвентистів, яка так багато розповідає, чому це важливо, другий прихід? Ну, для прикладу, продюсер почав про це думати. Цікаво, що будь-яка громада і будь-яка організація, вона проходить той же ж, скажімо, ті ж етапи життя, що і будь-яка людина. Народження, дитинство, підлітковий вік, молодість, ну, скажімо так, юність, так, молодість, зрілість, старість і смерть. Ви знаєте, чим характеризується старість і застій в громаді? А це коли два задніх пасажира, один із них, сідає за кермо. Коли для прикладу, проекти стають тим, що веде громаду, а не бачення і розуміння того, на кого ми працюємо і що ми досягаємо. Або адміністрування, коли це починається жорстка структура, яка працює на те, щоб була гарний молотовний, гарне подвір'я, багато машин і так далі, так далі. Тобто конкретне адміністрування, а не бачення. Це називається застій, громада починає застоюватися, і настає момент, коли вона або помирає, або вона відроджує своє бачення і починає йти з цим баченням. Цікаво, я часто це чую, і я це навіть спостерігаю деколи, що кажуть, старий як малий. Та? Людина в пенсійному віці часто робить такі речі, які робить дитина у віці, коли вона тільки росте. Те ж саме і у цьому. Коли громада тільки народжується, я не знаю, про інші громади, але я вам скажу про нашу громаду. Більшість із тих, хто знаходиться у цьому приміщенні, пройшли весь шлях, я не кажу про мрії, які колись були, я говорю про те, що от зараз створення конкретно цієї громади, ми пройшли разом увесь шлях від зародження ідеї і реалізації проєкту української громади тут в Сакраменто. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я можу точно вам сказати, що ця громада не будувалась навколо бачення. Ця громада будувалась навколо потреб. Перша потреба – забагато людей, не поміщаються люди в парковці, треба ділити громаду. Друга потреба – теж, в принципі, логічна, і багато хто про неї говорив. Пора нам, якщо так багато україномовних людей, мати можливість не ламати там себе і так далі, а спокійно спілкуватися на українській, чути українську і проповідувати українську, і спілкуватися українською, без якихось обмежень. Але я вам хочу сказати одну ключову річ. Громада, яка говорить українською, це не бачення. Не можна говорити, а що це за громада оця, ну, ця, що на Дювей, що це за громада? Ну, це громада, яка говорить українською. Це не бачення. Це потреба, на основі якої ми почали щось робити, і в цьому немає нічого поганого. Але от період дитинства завершується. Період дитинства завершується, і період, коли тато з мамою записав дитину свою на карате, на волейбол, на музичну школу, на художнє малювання і на все, теж закінчується. Тато, який тратить кучу грошей на це все, приходить до дитини і каже, синку, треба вибирати, що тобі більше до душі. Куди ти більше схиляєшся, тому що прийде час, уже цей час починається набагато раніше, ніж колись. Колись цей час починався, коли ти вже школу закінчував. І тато з мамою казав, слухай, треба поступати, ким ти будеш, як виростеш. А ти вже отакий. Ким я буду, як виросту? Та от всі на економіста йдуть, іди і ти. Це я пішов на економіста. У мене трошки раніше це почалося, ця вся історія, тому що, до речі, теж цікаво, якби школа, яка була найближча, вона була російськомовна, я вирішив піти в ліцей, він був україномовний, і цей ліцей був економічний. Ну, так сталося. Ріс економіст. Друзі мої, бачення – це насамперед наші цінності. Причому це дуже часто запитання не «що», а «хто». Перед тим, як я продовжу цю тему, я думаю, вона вам цікава. Я от особливо в цій громаді я бачу, що тема цікава по тому, наскільки тихо. Зараз дуже тихо, це дуже добре. Ми продовжимо мою тему після того, як подивимося короткий ролик, який підготувала наша молодь. Соломія, будь ласка.
Хотів би привітати нашу громаду з 2020 роком, побажати їй Божих благословінь, щоб ми, як дійсно, як громада, були в першу чергу радісними, щоб ми раділи, тому що Бог нам дарував можливість жити, бути місіонерами в нашій справі, тому що Бог сказав, щоб ми пішли, навчили народ, розказували людям про Його любов, щоб ми були дружні і всі разом трудилися на Божій ниві. Бажаю, щоб наша церква розвивалась і щоб в неї була жива кров церкви, щоб приходили ще нові люди. Вітаю. Я бажаю на річницю української церкви, щоб в нас була згуртованість. Бажаємо, щоб були дружні і любили один одного. Вітаю з першим роком нашу громаду. Дорога наша церква, дозвольте мені щиро вас привітати з ювілеєм. Я бажаю, щоб наша церква була жива, енергійна, щоб Господь завжди супроводжував кожного з нас. Я бажаю любові, щоб церква була єдина. Вітаю, люблю вас, ви найкращі. Дорога громада, я бажаю рости, прогресувати, йти вперед і тільки вперед. Наступне питання. Чим ви асоціюєте нашу церкву? Своєю домівкою. Родина. Можна родина. Сенс життя. Ми раді, що ми маємо нашу церкву. Наразі вона у нас невелика, але вона така сімейна. Одним словом, це чисто така сімейна, спокійна церква. Одним словом, домашня церква. Це своя тепла сімейна церква. Не знаю. Не знаю, не скажу. Все класно, супер. Як ти бачиш українську громаду в майбутньому? Якою? Українську? Ну, в вишиванках. Я би хотів, щоб була любов, мир і злагода. Щоб всі бачили, що це є церква Бога. Щоб було багато членів, щоб всі духовні були, щоб любили одне одного, щоб була доброта в нас. Хотів би бачити її місійні роботі. В плані, щоб проповідувати, розповсюджувати Божу вістку оточуючим. Це місійна робота в першу чергу. Помагати один одному і приводити більше людей до Христа. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass. Окей. От чим ми асоціюємо нашу громаду і якою ми хочемо бачити нашу громаду через рік, для прикладу. Якщо аналізувати про те, про що ми часто, зазвичай, говоримо, то ми дуже часто, на мою думку, говоримо про культуру. Культура – це те, що ми насаджуємо і те, що ми допускаємо у нашій громаді. Я вам скажу більше, насправді це важливі питання. І коли ми говоримо, наприклад, про хороші традиції, це дуже добре, коли вони є. І у кожної громади свої традиції і своя культура. Немає поганої і хорошої культури, є своя культура. Я пам'ятаю, як до нас в Україну приїхав дуже-дуже успішний, прекрасний співак із Англії, який, до речі, співав сольну пісню під час вінчання Меган Маркл і принца Гаррі. Це наш адвентист, він прекрасно виконує джазові пісні, він прекрасний бас-гітарист. І він, коли нам розповідав про свою церкву, він сказав, ви знаєте, в моїй церкві заборонено грати на фортепіано. У мене можна тільки грати на, у нас можна грати тільки на органі. І тому, каже, для мене була велика віддушина, що я міг тут з моїми друзями зіграти в колективі, де є барабани, бас-гітари і так далі. Цей чоловік, який має великі-великі таланти, він йому близька та громада, в якій він є, і от в цій громаді є така культура.
Ми часто говорили про культуру одягу, культуру музики, культуру урочистих богослужінь, культуру поведінки, зокрема поведінки дітей, культуру мови, яку мову ми можемо використовувати, яку ні. Ні. Але я хочу зараз підвести до ключової речі. Друзі мої, культура визначається цінностями. Ми дуже часто думаємо, ну як їм не очевидно, що те, що вони роблять, це не культурно. А знаєте, чому не очевидно? Бо цінності інші. Я не зараз не говорю про місію нас як адвентистів, тому що більшість з речей, по яких я сказав, в Біблії немає обмежень до того, які вони повинні бути. І коли до нас приїжджав Олександр Болотніков, він казав про свої джинси, він казав про всі речі. Відповідь одна і та ж сама. Ми її задаємо один раз, два, три, чотири, відповідь одна та ж сама. Робіть те, що вам подобається. Тому що рамок оцих питань, яких ви задаєте, Біблія не ставить. Питання в тому, що повинно формувати культуру, наші цінності. Наприклад, якщо для якоїсь організації цінністю є виживання, вона буде вкладати більше всередину, і вона буде менш ризикувати. Якщо для організації цінні традиції, то буде фокус більше на минулому, ніж на майбутньому. Якщо для організації цінним є ріст, то організація буде більше ризикувати і інвестувати за межі цієї організації. Якщо цінним є висока якість, то, звичайно, будуть підвищуватися стандарти, аналізуватися діяльність, вкладатися фінанси в розвиток апаратури, навчання і так далі, і так далі. Якщо ви, дорога громада, і ми разом хочемо мати іншу культуру, потрібно змінити цінності. Тому що зараз так виходить, і чому я кажу, що назріло момент, коли нам потрібно про це говорити, ми всі, як я комусь вже казав, як Франкенштейн. Пам'ятаєте, був такий лікар чи професор Франкенштейн, і цей Франкенштейн, він створив, ну так би мовити, з різних частин тіла різних людей один організм. Рука одна, нога друга, око з Рівного, рука там з Вінниці, так? І кожен, хто приїжджає сюди, приносить частинку своєї громади, і в його розумінні, в його баченні ця громада має бути повністю копією того, що йому подобалось і з чим він приїхав. Але нас багато, і ми різні. І нам треба визначатися. А які ж наші цінності, і які ці цінності, тому що ці цінності будуть впливати на культуру. Тому що вона впливає на культуру. На цьому тижні моя Оля прийшла і каже, сьогодні... То вчора було, до речі. Сьогодні, каже, стоматолог, з яким я працюю, просто вигнав жінку якусь слов'янської національності, скажімо так. Тому що вже просто цілий день ці от, наші, так би мовити, вже просто всім от так, вже не могли. Чому? Каже Оля, ну просто люди принципові там, де не треба, постійно щось доказують, постійно скандалять. І я задумався, тому що цінності інші. Американець, навіть не християнин тут, на цьому місці, він виховувався в цінності, причому це цінності, які сконцентровані на особистості, на індивідумі. Цінні почуття людини, так? З чим приїхав чоловік або жінка, яка виїхала з Радянського Союзу? Людина не цінна, людина – це шуруп, це болтик, це цвях, це інструмент. Я повинен добиватися постійно чогось, тому що насправді головне, скажімо, витягнути максимально з цієї машини, яка з тобою не хоче ділитися. А те, що відчуває стоматолог, чи цей, хто ставить підлогу, мене не цікавить. Я буду просто добиватися те, що теоретично мені належить. І сьогодні мені багато хто каже, що американці від багато речей відійшли навіть під впливом того, що доказували і вимагали для себе люди. Цінності впливають на культуру. Я вам скажу більше того, коли ми декларуємо якісь цінності, то ми повинні розуміти, що декларувати цінності словами нічого не значить. Декларування цінностей виражається у діях. Для прикладу, ми подивилися ролик. Скажіть, будь ласка, які три ви можете виділити ключових цінностей, які ви почули у словах, у привітаннях наших членів церкви? Перше, що я почув – згуртованість. Так, згуртованість, любов, щоб відчували як вдома себе. Тобто багато було цього сказано. Що ще? Це те ж саме. Згуртованість, сім'я, одне те ж саме. Що ще? Багато було сказано так, про місію, щоб нас стало більше, місіонерська робота, проповідувати іншим. Це друге. А що ще третє було? Багато хто говорив.
Жива церква, так? Жива церква. Церква, яка радісна. Церква весела. Тобто багато було цього сказано. Друзі мої, якщо ми приймемо рішення декларувати якусь із цих цінностей, ми повинні розуміти, сказати нічого не значить. Наші слова і наше декларування цінностей має проявлятися у діях. І коли ми кажемо «наша декларація», «наше висловлення нашої цінності», ми працюємо на дітей, для прикладу. Це повинно виражатися у тому, які мови будемо використовувати, яке буде служіння, який формат і далі. Тобто, якщо ми хочемо щось задекларувати, воно проявляється в культурі. Якщо ми скажемо, ми декларуємо цінність нашої громади, це громада зорієнтована на молодь. Знову ж таки, це все має виражатися. Тому що буває так, що ти приходиш в магазин, а вони кажуть, ми цінимо клієнтів, і при цьому вони збільшують націнки на товар. Що з того, що ти кажеш, ти цінуєш клієнтів, якщо ти цінуєш прибуток? Хтось каже, ми цінимо працівників, а у них зміна кадрів дуже швидка, і ніхто не має права доносити інформацію. Хтось каже, ми цінимо якість, а ти приходиш в цей ресторан чи кафе, а там ніхто навіть не слідкує за тим, щоб була чистий стакан чи щось інше. Хтось каже, ми цінимо євангелізм, а дії цієї громади показують, що всі ресурси вкладаються на те, щоб задовільнити потреби людей, які вже є в громаді. Якщо ми кажемо і декларуємо про якусь цінність, вона повинна проявлятися. Нам потрібно визначити цінності. Друге, їх не може бути багато, їх має бути декілька. Я сказав, що в моєму плані їх було 5. І третє, ми повинні бути готові. У цій розмові довгій про цінності ми повинні бути готові, що цінності не зможуть охопити всіх. Зараз подумали, і що робити? Друзі, це треба прийняти. Нам потрібно прийняти. Я зараз не кажу, що цінності, які для мене близькі, є цінностями, які є правильні, а для ті, які суперечать моїм цінностям, вони інші. Знову ж таки, я не говорю про небіблійні речі, я говорю виключно про формати, формат того, хто ми як громада в рамках адвентизму. Друзі мої, статистика говорить, не статистика, а наука, наприклад, теорія про маргінальну культуру, каже, що в будь-якій організації є 20% людей, які готові вийти з цієї організації в будь-який момент, якщо появиться щось краще. Але проблема в тому, що туди, куди вони перейдуть, там теж є 20% своїх людей, які теж чекають тільки можливості, щоб втікти і перейти туди, куди їм хочеться. Друзі, нам треба це прийняти. Якщо судити по цьому, 20% з тих, хто знаходиться тут, а особливо враховуючи складну ситуацію, як це все організовувалося і так далі, може бути навіть більше. Але є ймовірність, що 20% людей, коли ми всі разом зійдемося на нашій стратегії як громади, скажуть, а це не те, що я очікував. На жаль, маргінальна культура працює у будь-якій організації. І от ми підходимо до моменту, я трошки розділив обстановку цим роликом, і тому я можу трошки довше говорити, коли ви очікуєте, так скажи нам хоч щось, куди нам рухатися, так? Я попробував структуризувати проблему, а зараз я попробую побудувати, знову ж таки, не відповідь на те, які цінності я бачу в громаді, тому що я не зможу це сказати в одній проповіді, я думаю, що я зможу це сказати в майбутньому. Я хочу побудувати фундамент, який я бачу, від чого нам треба відштовхуватись. І фундамент цей записаний у Єремії, 29 розділі, з 4 тексту. Будь ласка, якщо є Біблія, відкриваємо, тому що це чудесна історія, неймовірна історія, яка має багато паралелей і цікавих речей з нашим життям і ситуацією тут. Отже, Єремії, 29 розділ, з 4 тексту. Починаємо. Це лист. Лист, який Єремія вислав. І цей лист розпочинається такими словами. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, до всього вигнання в неволю, що я вигнав з Єрусалиму до Вавилону. Давайте трошки пригадаємо контекст. Ми знаємо цей контекст, тому що ми вивчаємо книгу Даниїла, це той самий період часу. Єремія пише до кого? До людей, які проживають де? Де? Ні, друзі. Написано до вигнанців де? У Вавилоні. Чому вони знаходяться у Вавилоні? Дуже просто. Уже пройшло більше як 120 років, як Асирійська імперія знищила Ізраїльське царство. І сьогодні ми не знаємо, де вони ділись, де вони зараз є.
І ось прийшов час, через багато причин, звичайно, коли юдейське царство, останніх два покоління з загального спільного такого Ізраїля, було завойовано Вавилонським царством. І Навуходоносор забирає самих цінних людей, людей, які освічені, лідерів цієї нації, в Вавилон. І ось ці люди, знаходячись там у Вавилоні, вони розчаровані, вони задають собі запитання. Ми живемо в іншій країні. Ми живемо в країні, де люди служать іншим богам, де люди мають радикально інші цінності, інший образ життя. Люди, і ми дізнаємося з 8-9 тексту, що є пророки, які їм кажуть, от-от, уже скоро Бог вас верне, це не буде довго, нічого це так не може так бути, як воно зараз є, тому що так погано. Ви розумієте, люди розчаровані, у них криза віри, тому що вони задають запитання, а наш Бог, він хіба не сильний? Чому ми тут? Що робити? Їх стан можна описати, я буквально декілька текстів прочитаю з Псалма 136-го. Над річками Вавилонськими написано, так ми сиділи і плакали, коли згадували про Сіон. На вербах у ньому повісили ми свої арфи, спів бо пісні від нас там жадали, були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі, які казали, заспівайте но нам зі сіонських пісень. І ось ці жителі Вавилона казали, ну заспівайте з ваших піснів надії, ну заспівайте ваші вірний спасителю мій, ти знаєш Боже. А вони кажуть, як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? А вони сумні. І от в цей момент, момент певного розчарування і кризи віри, до них приходить лист. До них приходить лист від пророка Єремії, у якому слова самого Господа. І цей лист починається дуже цікавих слів. Четвертий текст, ще раз читаю. Так говорить Господь Саваот. Ну, по-перше, коли ми чуємо якийсь епітет і ім'я нашого Бога, то запам'ятайте, у Біблії ніколи це не буває просто так. Слово Саваот – це не переклад. Слово Саваот – це просто єврейське слово українськими буквами. І що воно означає? Хто пам'ятає? Вседержитель. Ось ці люди, які думають, як я сюди потрапив, чому я тут, як так сталося, як це вирішити, вони получають лист, який розпочинається з слів. Те, що ви тут, я тримаю під контролем. Я Господь, Бог Ізраїля, Бог, який являється вседержителем. І знаєте, що він каже далі? Я звертаюсь до всього вигнання, що я вигнав з Єрусалиму та до Вавилону. А вони думали, хто їх вигнав. Перший текст цього розділу говорить, а оце слова листа, якого пророк Єремія послав з Єрусалиму до залишку старших і до священиків, і до пророків, і до всього народу, що його вигнав хто? Навуходоносор. А тут виявляється, він каже, не Навуходоносор, я вас привів сюди. Знаєте, ця історія, як я вже сказав, вона має багато спільного із тим, що відчуває багато хто із вас. Ми сумуємо за своїм домом. Ми стикнулись, хтось більше, хтось менше, із несхваленням нашого переїзду. Коли нам казали, навіщо ти переїжджаєш? І перше, що Бог говорить у такій ситуації, якщо ти тут, на це є моя воля. І перше, що я хочу сказати в контексті нашої громади, це те, що Бог нам каже. Так, я знаю, що у вас були мрії, про створення української громади, але цю громаду створили не ви. Цю громаду створив Бог. Так, коли ми дивимося на процес цього всього, ми можемо сказати про те, що можна було б щось зробити краще, ідеальніше. Але, друзі мої, ми не порушили правил нашої церкви, ми не порушили жодного формального кроку. Тому я можу зі сміливістю сказати – почніть наші роздуми з того, що створення української громади, яка знаходиться тут, це справа, яка зроблена згідно волі Божої, і це справа, яку зробив хто? Бог. Амінь.
Читаємо далі. Будуйте доми і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід. Поберіть жінок і зродіть синів та дочок, і візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям. І нехай вони породять синів та дочок, і помножтеся там, і не малійте. Цікаве продовження. Каже, взагалі, коли ми дивимося на історію, то люди, які потрапили до Вавилону, у них було дві моделі, що робити у Вавилоні, що їм робити. Перша модель – це асимілюватися з тим народом, куди вони приїхали. І я вам скажу, що взагалі Навуходоносор був дуже мудрий, на відміну від, до речі, від тих, хто займався керівництвом Радянського Союзу, тому що в Радянському Союзі просто вирішили знищити всю еліту і таким чином вирішити проблему різних народів. Тут було зроблено набагато краще. Якщо б тоді існувало твори Нікола Макіавеллі, то, напевно, ми б сказали, що він читав їх, тому що він робить дуже мудро. Він переселяє з Єрусалиму найосвіченіших, найкращих людей з однією метою. Він каже, хай вони поживуть тут, хай вони побачать цю велич, цю красу, ці наші цінності, і їм це сподобається, і вони не будуть повставати. Вони не будуть боротися, вони просто асимілюються, і їх не стане як народу. Вони стануть частиною Вавилону. Це був перший варіант, і для Ізраїля це був не варіант, тому що вони розуміли, що є багато речей, які в Вавилоні їм не підходять. А був другий варіант – ізолювати себе від Вавилона. І це був дуже популярний підхід. Були сильні партії, які казали, потерпіть ще трошки, ще капельку, Бог вас забере. Взагалі не контактуйте з цим народом. Живіть, ну, скажімо так, на чемоданах. Ви от-от-от-от уже повернетеся. Думайте про те, що ви лишили там. Ви думаєте, живіть тим, що ви лишили там. І ось тут вони получають лист. Отримують лист. І в цьому листі є три цікавих дієслова. Будуйте, садіть і одружуйтесь. Що? У Вавилоні? Так. Якщо ви тут, якщо я вас привів у Вавилон, значить ви можете служити Богу у Вавилоні. Причому цікаво, що кожне з цих слів, воно пов'язане з поклонінням Богу. Тому що я слухав одну проповідь і казав наш брат, що з повторення закону, що коли людина будувала свій дім, вона посвячувала його Богу. Був перший урожай, вона посвячувала перший сніп Богу. Вона людина одружувалась, вона посвячувала це Богу. Бог каже, ти можеш служити в Вавилоні. Сум по батьківщині – це не найголовніше. Якщо ви з коханою людиною, то ви вдома. Якщо ви з Богом, то ви вдома. Зробіть це місце своїм домом. Ви переїжджаєте в мультикультурне місце, де ви побачите багато того, що для вас було дивним би в Єрусалимі, але ви вже тут. І якщо з Божої волі ви тут, відпустіть і сприймайте це як свій дім. Читаю далі, сьомий текст. «І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій». А ви знаєте, що це за спокій? Що це за спокій? Хто досліджував цей текст? Слово «спокій» в українському перекладі – це слово, яке перекладає єврейське слово, яке тут написано «шалом». А ви знаєте, що «шалом» перевести одним словом неможливо? Тому що «шалом», який ми перекладаємо як? Як «мир». Насправді це набагато ширше поняття. Бог каже, я хочу, щоб ви піклувались, щоб ви приносили мир тим, хто в вашу країну приніс війну. Яка радикальна вістка! Шалом – це, говорить словник, процвітання, успіх, неушкодженість, особиста безпека, добробут, здоров'я, мир, як протилежність війні, мир у сім'ї, визволення, спасіння. Коли єврей каже «мир вам», коли навіть араб каже «салом алейхем», так? Шалом – це людина бажає вам всього найкращого. Процвітання у всіх сферах – економічному, політичному, психологічному, у стосунках. І Бог каже, робіть все для того, щоб у місті, де ви живете, був цей мир. Я не хочу, щоб ви асимілювались, але я хочу, щоб ви були сіллю і світлом. Я хочу, щоб ви були присутні у цій культурі, щоб ви не жили, як ашкеназькі євреї в Німеччині чи потім згодом в інших країнах. Отак, в гетто. Будьте частиною цих людей. Шліть їм мир і процвітання. Шліть місту, куди я вас послав, ті цінності, які є у вас.
Бо коли буде місто процвітати, то і ви будете процвітати. В американців є така фраза «quid pro quo». Що це означає? Ти мені, я тобі. Та? Але тут не зовсім так. Тут не каже Бог, ну, зробіть так, щоб вам було добре, якби заміна. Ні. Тут говориться, навіть моліться за них. Це було не так просто, тому що ці люди, можливо, хтось втратив у цій війні своїх родичів. Як важко було молитися, напевно, за ворога, який приніс, по суті, плач у твою країну, або каже, молися. Це і є суть християнства. Моліться. Тому що молитися означає полюбити. Полюбіть тих, хто живе поруч з вами. Полюбіть цих американців, мексиканського, африканського, слов'янського навіть походження. Особливо і в першу чергу походження українського. Полюбіть їх, тому що ви живете тут. Ви знаєте, я в Інстаграмі підписаний на Бачелора, Дага Бачелора, і він виставив рекламу своєї нової книги про те, для людей, які виїжджають в гори з міста, як їм виживати у сільських умовах. Там сонячні батареї, це все. В принципі, це корисна річ, і я думаю, воно колись нам пригодиться, але конкретно зараз. Бог каже, ви повинні бути сіллю. Я не хочу, щоб ви втікали від проблем. Ви знаходитеся у місці, можливо, надзвичайно гріховному. І я не спорю із цим. Але питання, якщо ви просто втікаєте з цього місця, втікаєте, що це дасть цьому місцю? Бог же вас покликав, щоб ви це місце зціляли, а не закрилися тут або просто кудись втікали звідси. Бог каже, я хочу, щоб ви приймали участь у роботі, в бізнесі, в мистецтві, в технологіях, в культурі, щоб ви піклувались про бідних, щоб ви так керували фінансово, щоб Вавилон процвітав, щоб сусід сказав, це дивно щодо цих людей. Я не вірю їхньому Богу, я не знаю їхньої культури, я не розумію, як кому вони поклоняються, але добре, що вони живуть тут, у Сакраменто, в Америці. Тому що мені поруч з ними добре. Тому що завдяки тому, як вони ведуть свій бізнес і свої спілкування, мені стає краще, моя країна процвітає. Вони правильно голосують, вони приймають участь у житті, вони допомагають нам жити. Щоб ці люди знали, що ви за них молитесь і піклуєтесь. Бог переселив євреїв, тому що він хоче, щоб вони щось навчились. І читаючи книгу пророка Амоса, якого ще називають пророком бідних, ми знаємо, що проблема була не тільки в ідолопоклонстві. Проблема євреїв, за що вони були в полон попали, була в тому, що вони не бачили людей поруч з собою. І Амос каже, та подивіться ви, башанські корови в російському. Коровами називає жінок. Ви представляєте? Що ви робите? Ви тільки на себе дивиться, ви будуєте хороми, стіни будуєте, ви все собі. Та подивіться поруч на людей. І Бог їх виселяє в Вавилон. І каже, може ви в Вавилоні нарешті подивитеся на людей, які живуть поруч. І не будете жити ось цими своїми ком'юніті. Більшість людей сюди приїжджає для того, щоб взяти щось звідси з Америки. Тут хороші зарплати, хороші умови, хороші товари, дешеві товари. Але, друзі мої, але Бог каже нам, а може здайтесь запитанням, що ви покликані віддати цій країні? Можливо, логіка прийти, все стягнути собі, щоб побільше будинок побудувати і родичам вислати, можливо, неправильна логіка ця? Можливо, Бог очікує від нас, що якщо тут нам дають якісь благословення, у нас буде якась віддача, і ми будемо відчувати, що це є дім, щодо якого у мене є певні, ну, скажімо так, обов'язки. Я хочу, щоб ви були інші. Щоб ви піклувались про Вавилон. До речі, Вавилон в трьох смислах, напевно, тут в Америці, навіть в контексті програми Олександра Болотнікова. Я хочу, щоб серед мільйонів жителів цього міста було оцих 130 адвентистів з української громади, які дійсно би впливали і це люди відчували. Бог каже, я хочу створити... Це яка логіка церкви? Церква створюється там, де є люди. І якщо так сталося по певним причинам, що люди сюди хлинули, люди сюди поїхали, Бог хоче створювати тут цю церкву для того, щоб працювати на цих людей. Бог хоче, щоб ми були не теплі, або щоб ми були або гарячі, як каже Ісус до Лаодикійської церкви,
як вода із Ірополя, яка лікує, щоб ми зціляли цих людей, або холодні, як вода в колосах, яка напоює, яка втамує спрагу. У мене якось була ідея зробити проповідь про патріотизм, і якби я маю ще цю ідею, а я відклав, тому що багато є набагато нагальніших питань. Але насправді я дивуюсь, коли кажуть, що патріотизм – це погане поняття. Насправді патріотизм, взагалі корінь слова патріотизм – це грецьке слово «патер», яке означає «батько». Так? І коли я чую слово «батько», у мене перше, що спадає на думку, я не знаю, що у вас, це п'ята заповідь. І що вона говорить? Шануй батька. Шануй тих, хто тебе виховав, хто тебе зробив таким, як ти є. Це добре цінувати, любити. І від того нікуди не ділишся. Ми, коли ми думаємо про нашу батьківщину, про Україну, в будь-якому випадку ми живемо ностальгією і любов'ю, сердечною любов'ю до цього краю. Ми любимо свій будинок, те місце, де ми виросли. Ми любимо цих старих друзів, знайомі обличчя. Це любов до знайомих пейзажів, запахів, до знайомих звуків, до знайомих страв, до знайомого поїзда навіть. Я, знаєте, ми з Олею, коли поверталися з поїздки по Європі, у мене була цікава історія, ми їздили на цих поїздах європейських, і коли ми сіли нарешті в наш український поїзд, ми як в рай потрапили, чесно. Ну, Оля підтвердить, ми просто казали, яка це крутизна, ми навіть ніколи собі не уявляли, як це класно, що в нас є купе, на якому можна лягти, бо в цих дорогущих швейцарських вагонах треба було цілу ніч сидіти. І такий патріотизм не принижує інших, він не перетворюється в шовінізм, ніколи. Тому що людина, яка любить борщ, або людина, яка любить вареники, вона розуміє того француза, який любить їсти круасан і пити каву, і хай їсть на здоров'я, він це любить. Це людина, яка любить свою історію, це людина, яка любить те, що в нього було. Це нормально, це все дуже добре. Звичайно, вже небезпека появляється, якщо ми кажемо, що все наше, все найкраще. Як казав, знаєте, Клайв Льюіс у своєму творі «Любов», він каже, я раз священником говорив і кажу, ви розумієте, проблема патріотизму в тому, що кожна нація вважає, що їх чоловіки найсміливіші і найхоробріші, а їх жінки найкрасивіші. А цей священник, англічанин, каже, ну да, але в Англії так і є. І він каже, я розумію, що ця людина щиро говорить. І це небезпека. Це проблема, коли ми кажемо, що щось є вище, але я веду до іншого, друзі мої. Коли ми говоримо про патріотизм, як він може проявлятися? Якщо патріотизм – це нормально, якщо ми кажемо, що апостол Павло любив свій народ і цінував і мову, і плекав у цю освіту єврейську, як проявляється патріотизм? Друзі мої, патріотизм може проявлятися у тому, що ми підтримуємо фінансово наших рідних і ті проекти, які є. Так чи ні? Так. Тому що ми знаємо потреби, які там є. Патріотизм – це, можливо, повернутися назад туди, щоб, отримавши тут знання і все, що є, передати нашому народу, який це потребує. Так чи ні? Можливо, так. Але це не головний прояв патріотизму. Головний прояв патріотизму, який, як Льюіс каже, виліковує нас від егоїзму сімейного. Він каже, так, сім'я виліковує нас від егоїзму щодо себе, а патріотизм виліковує нас від сімейного егоїзму. Це любити сусіда. Ключове проявлення патріотизму – та полюбити тих, той народ, поруч з ким ти живеш, і робити все, щоб йому було добре. Служити йому, платити податки, прибирати все, тобто служіння сусіду. І я вам скажу, що це підтверджено Біблією. Ви знаєте, що в Біблії слово «ближній», знаєте, найперша заповідь – «люби Бога», а друга, яка заповідь? Не менша. «Люби ближнього». А що таке «ближній» в оригіналі або навіть в англійському перекладі? «Нейбор», «сусід», «люби сусіда». Так от я вам скажу одну проблему з таким патріотизмом. Якщо я люблю мову, культуру, співи, вишиванки, до речі. Це класно. Але я не можу любити сусіда. Бо тут сусіди американці. І тому сьогодні базою, фундаментом для нас, який я хочу задати як громаді, для роздумів над нашою ціллю, повинен стати такий фундамент.
Ми повинні будувати наш проект як громади не як ностальгію по тому, звідки ми приїхали, а як громаду, яка є сильними, потужними патріотами Сполучених Штатів Америки. Патріотами, які переживають, звичайно ж, враховуючи наші культурні особливості, в першу чергу, україно-американців. Але людей, які тут служать, а не тільки думають про те, що там позаду. Ось чому я за те, що потрібно переводити членство. Що це за мода бути членами церкви там, при тому, що ви ходите сюди? Який смисл в цьому? Ось чому я за те, що потрібно платити десятину сюди. Дехто думає, я вишлю тих своїх $200 туди, яка то буде сильна підтримка. Друзі мої, що за смисл? Я тут служу, я розумію, що служіння має адміністрування, оцей хребет, кістки з фінансів, але фінанси я сюди свої не приношу. Ось чому нам потрібно перестати жити так, ніби ми живемо в Україні, і попробувати перенести свою особисту церкву сюди, а зробити так церкву, щоб вона могла служити людям в цій країні. Коли ви займетеся серйозно людьми, тими, які живуть поруч з нами, ви познайомитеся з людьми не з церкви, і ви часто побачите людей, які більш щедрі, більш мудріші, кращі, добріші, ніж ви. Ви будете дивуватися з тим, які люди живуть поруч. Це неймовірні люди. Це неймовірно талановиті люди, які, надзвичайно, більш відкриті до церкви, ніж ті, хто жили там і лишилися в Україні. Давайте думати тільки про них. Ви цього ніколи не дізнаєтеся в Єрусалимі. Для цього потрібно жити в Вавилоні. Коли ви зробите щось для людей, які поруч, не для того, щоб вони стали частиною церкви, а для того, щоб просто їм помогти. Легше приїхати, затримати дихання і втікти. Дозвольте цьому місту, цьому Вавилону, витягувати з вас все ваше християнство. Тому що шалом – це не тільки за себе переживати і за своє ком'юніті, а за всіх навколо. І знаєте, що цікаво, чим завершується ця вся історія? Бог каже їм, пройде 70 років, і я вас заберу. Бог каже, нехай це буде вашим домом, але це не ваш дім. Цікаво, да? Цікаве порівняння. І тут я говорю не про Україну. Тут я говорю про інший дім, громадянами якого ми є. Звичайно, в цьому тексті Бог дуже так делікатно їм натякає, що вони вже до Єрусалиму не вернуться. Вони думають, так, ще трошки, я зберу речі і поїду. Ні, він каже, 70 років? А скільки по Біблії людина живе? А це вже читали ті, хто вміє читати? Розумієте, да? Він каже, ви вже там помрете. І закінчується цей лист такими словами. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Бог каже, я знаю думки, я знаю плани, які хто має щодо вас? Ви? Які я маю щодо вас? Бог не каже, я знаю, які плани ви маєте, бо кожен із вас має плани щодо майбутнього. І щодо церкви цієї, Бог каже, ні. Ключове питання – чи готові ви відкрити свою душу і почути, які я, Бог, для результату, для ефективності місії маю плани щодо вас, не ваші плани. Немає в Біблії історії, які розпочинаються, от були великі плани у когось, і Бог починає, ні, починається всі історії з того, що Бог має якийсь план. Тому що Авраам, він не думав, що він в 90 років стане батьком народів. Мойсей, Ной, він не думав, що він буде будувати ковчег. Мойсей, він не думав, що він буде дискусію мати таку жорстку з фараоном. Естер, вона не думала, що вона буде рятувати свій народ від геноциду. Але Бог каже, спокійно, якщо ви тут, то це з Божої волі, і я маю плани щодо вас. Я маю плани щодо цієї громади. І якщо ви тих 20%, які не готові прийняти, будьте готові до того, що якщо це Боже бачення і Божий план, потрібно йти вперед. Бог каже, так, є фактори, які стали причиною вашого переселення. Але я стою за цим. І він нижче пояснює, чому. Тому що в мене є ціль, щоб змінити вас і щоб благословити Вавилон через вас. Коли люди поїхали в міста, адвентисти придумали проєкт «Місія в великих церквах», в великих містах. І я був учасником цього проєкту.
коли люди поїхали в Америку, наша місія – служити цим людям тут. Це ваш дім, але все-таки це не ваш дім. Ви просто-напросто посли. А хороший посол – це той, який прекрасно володіє двома мовами, своєю і мовою тої країни, де він є послом. А в нашому випадку це три мови, тому що я говорю зараз про країну, в якій ми є, небесну країну. Хороший посол гармонічний з тою країною, тому що він поважає її, поважає її культуру, поважає її свята, традиції, тому що задача посла – будувати мости і вказувати на схожості. Але так само, як посол, так само і наша є ціль представити цінності і інтереси країни, про яку говорить апостол Павло до Филиппіан 3:20. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя, Господа Ісуса Христа. Ось де наша вітчизна. Ось, яку країну ми представляємо тут і які цінності ми представляємо тут. І ось в контексті яких цінностей ми повинні будувати мости із культурою, із життям тих людей, які живуть тут. Неймовірне завершення цього листа. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитись мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім серцем. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Боже наш, ми вдячні тобі за те, що ми можемо зараз мати таку хорошу розмову про те, уже що робити із тим подарунком, який ти нам дав. Що робити із двома неймовірно перспективними громадами у цьому місті. Хто би міг подумати, що на цій території ти зможеш служити різним категоріям людей через дві настільки потужні, настільки насичені дітьми, молоддю, талантами громади. Боже, допоможи слов'янській громаді, яка являється нашою сестрою і мамою, досягати ще більше, ніж є зараз, і бути успішною у тих проєктах і у тому баченні, яке є у цій громаді. Боже, допоможи і українській громаді, яка вже от-от буде створена остаточно, побачити свою місію, своє бачення, визначити в контексті цього свою культуру і рухатися вперед для того, щоб бути успішними у тих цілях, які ми означили. Бути теплою домівкою, бути потужним місіонерським осередком і бути живою, прогресивною церквою. Наша молитва ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ось на цьому наша